Привіт, друзяки! Зараз запишу відео на тему заправки стамесок. Там, як то кажуть, заправляння стамесок на войлоку, на войлочному крузі, от, на моторі. Як я то роблю? Давно мене то питали, давно просили, щоб я записав відео. І тут так склалося обставини, що от і в групі в Фейсбуці почали цікавитися хлопці тим питанням. То в першу чергу хочу знати ті, які ну, для них це невідомість, вони переходять на наступний етап. Спочатку вони заправляють різці стамески на шкірі, там беруть ремінь шкіряний і пас того і заправляють. Потім рано чи пізно доводиться переходити на інший рівень, де там вже ремінцем не обійдешся, треба моторчик застосовувати. От, і я зараз покажу на своєму прикладі, як я то роблю. От такий моторчик, він же зі мною крокує по життю багато років. По життю я маю на увазі з того часу, як я став займатися різьбою. Такий моторчик, з войлочним кругом. Зараз мова піде про те, як я то роблю, і можливо, то буде комусь корисно. І той метод ефективний. Інша справа там правильний, неправильний. На сьогоднішній день є багато інших методів. Можливо, ту тему пізніше трошки розкриємо, а зараз я просто продемонструю, зафіксую, чим я заправляю стамески і як я заправляю стамески на сьогоднішній день чи до сьогоднішнього дня. Ну що ж, давайте будемо продовжувати. Ну от мотор. Просто войлочний круг. Тут досить великооборотистий моторчик. Зараз включу. Тобто, чуть-чуть він там має зміщення центру. Ну, зараз мова не про то. А тут в загальному, як зачіпимо техніку безпеки і як я то взагалі роблю. Звичайний войлочний круг. Він на сьогоднішній день він виглядає так, що шириною 30 міліметрів і діаметром у нас він скільки? Вже 115. Ну, я думаю, він був більший. От, купив його вже давно. То, здається, був білий круг. Залишки лишилися. Він вже такий досить пропитаний пастою Гоя. Цікаво, що він вже набрав якоїсь певної форми. Зараз ще покажу. Ось він зараз от такої форми. Видно, є такі трошечки така ямка, горбок і тут такий проріз. От. Зараз більш детально розкажу. Ну що, в першу чергу, наскільки я пам'ятаю, я просто взяв, прорізав такий тут проріз зробив. То потрібно для того, аби заправляти фучики. То просто мотор має крутитися від себе, тобто взяв просто, не пам'ятаю, чим я прорізав, можливо, якимось ножем, можливо, ще чимось, не пам'ятаю, а от я думаю, що це можна зробити навіть старою ножовкою, скажімо так, акуратно тримаючи. Краще то робити, щоб була опора. І легенько собі прорізати. Трохи димить. От, по чуть-чуть це прорізається. І отримуємо такий проріз. Ну, можливо, не відразу отримаємо так, як ми хочемо, але поступово ми собі проріжемо, наскільки треба. І пропитуємо пасту Гоя. Пропитуємо пастою Гоя, притримуючи, допустимо, не просто так, от на вісу руку тримаєш, і воно типу там скаче. От, утримавши, промазуємо. Так, він вже в мене набрав, я повторюся, певної форми, а у вас, напевно, буде там суцільний. І от беремо стамесочку. Таким чином, от я ставлю руку на мотор, фіксуючи одною частиною руки моторчик, а пальцем притримую
стаместу саму. І легенько заправляю, легесенько, не сильно не прижимаючи. От. А ця вже сторона працює от, ось так. Це внутрішня сторона, мене там хлопці якраз запитували про внутрішню сторону. От легесенько, не отак, не отак, а так відчуваємо, щоб він брав нам чуть-чуть. Заполіровуємо. Потім ми собі протираємо і дивимося, чи влаштовує у нас результат, чи не влаштовує. От. Ще одне. Можемо попереднє попробувати на дерев'яшці. От. Таке. Кожен собі по-своєму визначає. Ну, я бачу так по зовнішньому вигляді, так деколи пальчиком попробую. Ще можна, бажано, в принципі, тоді, коли заправляється стамесочка, легенько також занурювати у воду, тобто охолоджувати. То також дієвий метод, тому що при заправці стамески все рівно вона нагрівається. І там на тонесенькому там кінчику там все рівно температура набігає. І відповідно воно в якійсь мірі може відпустити сам метал від закалки. І він може там крошитися чи завертатися, тобто загинатися. От, це я взяв такий більший профільок. От, зараз покажу. Менший профільок, він достатньо менший радіус. Таким самим чином легенько вводимо по радіусу, а середини тут вже виробився такий паз, де також отак заправляється. Знову ж занурюємо водичку кожного разу для того, аби не перегріти метал. От. Ну і знову ж таки всім цікаво, як заправити фучик, тобто кутову стамеску. Ну зараз покажу. Знову ж промазуємо пастою Гоя. Бажано в той паз, де він там є, от, всередину. І тоді заправляємо спочатку цю сторону. Легенько теж шукаємо той оптимальний кут. Також наголошую, треба притримувати, мотор має бути надійно закріплений. Притримуючи, ставимо одну руку, 4 пальця ставимо собі, допустимо, на моторчик, і п'ятим пальцем ми притримуємо, от таким чином ми контролюємо. Це так якби при різьбі. Те ж саме, ми це завжди контролюємо, і тут ми підконтролюємо. Не отак, в жодному разі не можна робити, чи отак. Знаю, багато новачків і багато хто застосовує такий прийом, отак точить. Так не можна, так на вісу, воно коли переклине, дуже небезпечно. Саме краще то от таким чином притримуючи. От, зараз продемонструю. В одну сторону легенько. Знову ж таки, другу сторону. Тут охолоджуємо. І зсередину. От тут вже є проріз у нас. Тут легенько. З одної сторони і з другої сторони. І охолоджуємо. Витираємо тряпочкою. Потім перед тим як різати, можна ще на увазі перед тим як вже братися за різьбу. Все рівно там ще залишається в кутику бруто. Тут видно зараз ще лишився, хоч я і витирав. Ну, то бажано прорізати на якійсь дощечці. І таким чином вона витирається, щоб не вимазувати,
щоб не вимазувати саму деталь, яка різьбиться. Ну, в принципі, так коротко, я думаю, але максимально зрозуміло. Хотів би, щоб ви зрозуміли, як я то роблю. А, звісно ж, вибирати вам, який кращий метод, там шкіра чи войлок. Ну, на даний момент я користуюся войлоком. Там є нюанс також, що він там злизує сам метал, бо тут великі обороти в мене. І все-таки з часом все рівно профіль стамески злизується і стає трошечки розмитий. От. Тому там ще вартує пробувати на шкіряному крузі. А на сьогоднішній момент я поки що про той метод нічого сказати не можу. От до сьогоднішнього дня я користуюся войлочним кругом на такому моторчику. Ну що, якщо був чимось корисним, буду тільки радий. Не забуваємо оцінювати відео, підписуватися на канал і коментувати, задавати питання. Все, зустрінемося.